Пережити наслідки підриву Каховської ГЕС Дніпропетровщині допомагають з різних куточків країни. Збирає воду Нікополю та Марганцю і Дніпро. Адже більшість населення Нікопольщини досі без централізованого водопостачання. З понеділка комунальники поступово почали повертати воду до осель нікопольців. Та все ж її досі катастрофічно не вистачає. Як технічної, так і питної. Волонтери Дніпра збирають воду і доправляють на постраждалі території. Добродії закликають доєднуватися всіх небайдужих. Цими кадрами після поїздки у Нікополь діляться волонтери з організації «Українці разом». Вони після підриву Каховської ГЕС збирають та возять воду туди, де її немає. Усі почали допомагати активно Херсону, але бачимо, що там вже йде перебор, а люди, які поруч, також страждають без води влітку. Тому ми вирішили їхати туди, це і ближче, і там нагальніше теж була потреба. Воду для нікопольців волонтери возили вже двічі. Перший раз назбирали самостійно 2 тонни, але цього виявилося замало. Ми подивилися на ситуацію, яка там, ми зрозуміли, що 2 тонни, то просто не про що туди везти, тому ми вирішили збирати активно воду. Після першої поїздки волонтери кинули клич у соцмережах. Воду почали привозити з усього міста. Пані Дарія привезла технічну в 6-літрових бутлях. Живе поруч. Каже, оголошення прочитала у Фейсбуці. Є можливість, допомагаємо. Допомагаємо нашим співвітчизникам. От. Вперше буду привезти, чи може ви ще привозили? Ні, вперше, може і не востаннє. Якщо будуть збирати хлопці, дівчата, буду привозити. Треба пляшки тільки назбирати спочатку. З допомогою місцевих волонтери зібрали 12 тонн води. Із них 9 відвезли минулого тижня у Нікополь. Дякуємо вам велике за воду. За воду, за все. За все, що ви працюєте так, що ми не залишаємося без води. Дякую. Нам привезли воду з самого Дніпропетровська. Дають нам безплатно. Ми дуже вам благодарні за це. Дуже велика допомога для нас. Такую жару. Да. Очень благодарна вам. Спасибо. Хто цим займається, большое вам спасибо. Волонтери будуть вдячні за порожню тару. Набирати в неї воду допомагають підприємці міста. У нас є мийна станція, яка нам надає безкоштовно фільтровану воду. В них є насоси, фільтри стоять, все безпечно. І ми набираємо там просто безкоштовно і в безмежній кількості води. Наступного тижня волонтери планують повезти воду в Марганець та кажуть, є певна проблема з транспортом. У нас все прив'язується до автівок і прив'язується все до пального. Як тільки ми назбираємо гроші на пальне, можливо, нам хтось надасть пальне безкоштовно, і будемо тоді їхати. Збиратимуть та возитимуть волонтери воду, поки буде потреба. Бажаєте долучитись? Вас чекають за адресою Малиновського, 124. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».